Привіт, з вами Оля, я вітаю вас на каналі Prima Lezione. Ми зараз знаходимося практично в лісі, так може здатися. Але насправді це не так, ми в 5 хвилинах пішки від нашого дому, і ми шукали місця, де зможемо займатися бігом, саме такі доріжки, які б не були асфальтовими. Ось, і зайшли сюди, і разом з тим знімаємо відео для вас. Сьогодні я хочу поговорити про дуже важливе питання, проблему, яка турбує, мабуть, багатьох, тому що свого часу турбувала також і мене. На сайт мені надійшов коментар від Дарії, який я хочу частково вам зачитати. Я була 3 роки в Італії, спочатку намагалась зрозуміти, мається на увазі взагалі італійців, спочатку намагалася розуміти, потім деякі слова говорити, але в мене не виходило. Ось зараз я розумію італійську, але я боюсь говорити. Як мені побороти цю фобію, підкажіть, будь ласка. Це така штука, яка не дуже пов'язана, власне, із мовленням, а вона більш пов'язана із реакцією, яку ви уявляєте на ваше мовлення із помилками. Шановна Дарія і всі інші, ну подумайте, що людина, коли навчається іноземної мови, вона просто не може одразу почати говорити тільки правильно. Ця людина робить помилки. Не тільки це, всі роблять помилки, усі іноземці, які знаходяться в Італії і колись почали вивчати італійську мову, всі ці люди пройшли через це, тобто переступили через цю проблему, усі вони робили помилки. І я можу сказати, навіть більше, навіть і роблять, навіть я ще роблю помилки у своєму мовленні, тому що я в Італії не так і довго. Я знаю навіть ведучих іноземних, що ведуть програми на італійському телебаченні, і вони роблять помилки. Тому, по-перше, це абсолютно нормально. Прийміть це, що всі мають робити помилки. По-друге, знайте, що нормальні люди, адекватні люди над вами сміятися не будуть, бо вони прекрасно розуміють, що ви іноземка і тільки починаєте, або не тільки починаєте вивчати. Ну, ви вивчаєте мову, ви в процесі. Якби до вас в Україні підійшов іноземець і наламаний український спитав щось, невже ви його б осміяли, як правильно, до речі, і пішли б далі? Невже б ви йому не допомогли? Так само і італійці сприймають вас. По-третє, пам'ятайте, що люди зазвичай думають про себе. Вони думають, як вони виглядають, як вони представляються іншим, тобто як інші їх бачать. Так, вони можуть звернути на вас увагу, але ну, типу, вони не особливо будуть цим перейматися. Тобто вони один раз побачили там вас, що ви говорите, а далі вони забули в той самий момент і переключилися на свої справи. Тобто, наприклад, якщо ви їдете у автобусі і не знаєте, як сказати водію, щоб він зупинився на потрібній вам зупинці, італійською мовою ви скажіть так, як він вас зрозуміє. Скажіть так, от не треба їхати далі ще на одну зупинку, бо ви не знаєте, як сказати, бо вам треба вийти. Якщо люди на вас подивляться, вони у наступний момент уже забудуть те, що ви сказали невірно, і далі будуть займатися своїми справами. І останнє, найголовніше, треба просто почати говорити через силу, якщо ви боїтеся, чи не важливо що, просто починайте говорити і говорити впевнено. Не замовкати на середині речення, коли ви вже зрозуміли, що на початку зробили помилку, а продовжуйте його далі, виправляйте самі себе, але говоріть впевнено. І це така запорука успіху, тому що, якщо порівняти 2 людей, яка перша людина говорить правильно, але не впевнено, а друга говорить невірно, але впевнено і доносить свою думку до співбесідника, то, звичайно, друга людина виглядає краще і ну, сприймається також краще. Тому практика, практика і ще раз практика. Бо як кажуть, коли боїшся висоти, то треба стрибати з банджі. Перше, треба усвідомити свій страх, а ви вже це зробили, бо написали мені такого коментаря. А друге, це побороти його. І чого я вам і бажаю. І я дуже сподіваюся, що у вас це вийде. З вами була Оля. На сьогодні це все. Як завжди, пам'ятайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Па-па!